Медична реформа первинної медицини впроваджується не тільки у містах, а й у селах. Цього разу за кошти державної субвенції закупили нові автомобілі «Рено Дастер», дев'ять з яких вже подарували сільським амбулаторіям Мукачівщини. Я не вірив до сьогоднішнього дня, поки не побачив ці машини, які тут стоять, що оказується, що в нашій державі думають і за медицину. Ця реформа, що проходить, її треба робити, треба помилятися, її треба рухати. І то один з кроків, відчувається, що держава думає і за людей, особливо за гірські райони. Село то є село, машини старі, добиті були, поломані. Як та запчастини дорогі, ремонт, всі куди виїдеш, 2-3 дні стоїш на ремонті. Ключі від новеньких «Рено Дастер» медичним працівникам особисто вручив голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко біля будівлі Мукачівської РДА. Кому видаємо? Завідуємо. Докторці. Давай, прошу вас. За словами голови Мукачівської районної ради, сьогоднішня подія – яскравий приклад і свідчення ефективної роботи нової влади, адже на закупку нових авто очікували декілька років. У 2017 році, я, будучи головою районної ради, нам повідомили, що на Мукачівський район у 2017 році буде виділено 22 мільйони субвенцій з державного бюджету. Це і автомобілі, обладнання, комп'ютера, інтернет і так далі, телемедицина вже включилася пізніше. І з того часу ні копійочки ми не отримали. Потім йшов 18-й рік, нема. 19-й рік, нема. І тільки зараз вже завдячую. Я мушу сказати, що дякуючи нашій обласній владі, яка вийшла на рівень держави, дійсно ту глибу підняли і знайшли ті гроші. Голова Закарпатської ОДА каже, автомобілі будуть у користуванні дільничних лікарів, які працюють у сільській місцевості. Машини сучасні, потужні, зручні, мають підвищену прохідність. Лікарі за будь-яких погодних умов і стану доріг зможуть дістатися до пацієнтів на цих авто. Оці чудові машини «Рено Дастер», вони коштують біля 500 тисяч. На Закарпатську область ми будемо закупати таких 142 машини. Тому порахуйте, скільки це взагалі. Це дуже велика сума, безумовно. І я рахую, що така кількість машин – це дуже потужна підтримка сільської медицини у нас в Закарпатті. Також Ігор Бондаренко додає, забезпечення службовим автотранспортом – це один із основних кроків розвитку первинної медичної допомоги у сільській місцевості. Нові автомобілі значною мірою полегшать та покращать роботу сімейних лікарів.